Дорогам бути. Із квітня автодорожники Черкащини трудяться над ліквідацією ям на шляхах державного та місцевого значення. На період весняного комісійного огляду ямковістю було вражено понад 200 тисяч квадратних метрів автодоріг. З початку року облавтодор залатав 44 тисячі квадратних метрів. Дорожників за працею бачили наші кореспонденти. З надією вже незабаром побачити тут новий асфальт, Смілянською трасою проїздять автомобілі. Над ліквідацією ям в області трудяться аж 28 бригад. Спочатку за технологією зрізають старе покриття та вичищають дірки. Потім – найголовніше. Укладається новий асфальт і розрівнюється. Після цього проводиться укладка катком 10-тонним. До повного вирівняння покриття. Де є просадки, про все підрівнюємо, для того, щоб не було ям, щоб було автомобілістам і нам всім їздити. Анатолій Миколаєвич укладає асфальт вже понад 20 років. Каже, роботу завжди виконують на совість. Та нинішній стан доріг, як і зарплата тих, хто їх латає, не найкращий. А ямки ж то появляються з кожним днем. Ми зараз устраняємо. На таку роботу треба, щоб і платили гарно, а зарплати немає. Хоч тяжела робота і зарплати немає. Люди до нас не йдуть, бо зарплата у нас зовсім маленька. З початку року облавтодор ліквідував вже 44 тисячі квадратних метрів явковості. Це трохи менше чверті від загальної кількості шляхів, які потребують такого виду ремонту. Ми зробили об'єми робіт у квітні місяці на 10,2 мільйона, але гроші отримали аванс тільки 5 мільйонів, а ще 5 мільйонів на сьогодні маємо заборгованість. З кожним днем додається ямковість на наших автошляхах, в зв'язку з тим, що ходять великі вагові автомобілі. Вагові комплекси не працюють, тому що закон такий, що зараз не можна важити. Трудитись над латанням доріг дорожники планують ще не один місяць. Оцінити ж якість шляхів водії вже зможуть незабаром. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.